Ошукали вкладників на понад 150 мільйонів гривень. Правоохоронці викрили фінансову піраміду, жертвами якої стали більше, ніж 55 тисяч людей, яку саме поки що не розголошують. Схему організували четверо українців. Вони пропонували людям через сайт інвестувати у бізнес, пов'язаний з продажем електротехніки та роботою таксі. Пропонували сертифікати від 300 до 300 тисяч гривень і обіцяли щоденний прибуток, який радили конвертувати у криптовалюту. Вивести прибуток із сайту було неможливо. Фігурантам загрожує зараз до 8 років за ґратами. Я нагадаю, що торік СБУ викрили фінансову піраміду B2B Jewelry, тоді шахраї ошукали понад 600 тисяч вкладників.